Ось так в Італії займаються переноскою меблів. Меблі або будь-чого з квартири. Тим більше ця квартира є мансардною. 8-й поверх виходить. І для того, щоб це все не спускати і підіймати по сходах або через ліфт, є ось такий кран. Одна машина йде на погрузку з квартири, а друга навпаки. Речі, які потрібні там. Робота не важка, не пильна. І все набагато швидше. По можливості все автоматизовано, щоб не носити в руках. Скуся. Так. На останньому поверсі у нас люди, можна їм помахати рукою. Там навіть дерева ростуть на останньому поверсі. І ось порожній піднімається нагору. Внизу навіть встигають перекусити.